Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 серпня орієнтовно склали. Особового складу 47 тисяч 100 осіб ліквідовано, танків 1947 одиниць, бойових броньованих машин 4269 артилерійських систем 1060 одиниць, РСЗВ 279, засоби ППО 149. Літаків 234, гелікоптерів 203, автомобільної техніки та автоцистерн 3188, кораблі катери 15, бо оперативно-тактичного рівня 844, крилаті ракети 196, спеціальна техніка 101. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Разом переможемо.